Сучасний стадіон збудували біля Софіївської опорної школи. Там розмістили 100-метрову бігову доріжку, яму для стрибків у довжину, баскетбольний і волейбольний майданчики, а ще міні-футбольне поле. Також будівельники встановили спортивне спорядження. Постелили штучне покриття, нанесли розмітку. Щоправда, займатися фізкультурою просто неба учні зможуть лише навесні. Нині реконструюють і саму школу, ведуть внутрішні роботи та облицьовують фасад. Я, наприклад, як вчитель фізичної культури, на таких спорудах з дітьми ще ніколи не працював. До цього у нас умови були, скажімо так, спартанські. Спартанські умови. В рамках програми президента України Петра Порошенка ми продовжуємо створювати нове образовательно-спортивне пространство в опорних і основних школах нашої Дніпропетровської області. Всього зараз ми реконструюємо більше 30 таких школ.